Вам від 20 до 27, ви молоді, міцні, здорові, тоді ви зобов'язані служити в армії. 1 жовтня стартував осінній призов, який триватиме до кінця листопада. Хлопці з вищою освітою в армії служитимуть рік, решта – півтора. Обдурити медкомісію і ухилитися від служби не вдасться. У коридорах обласного військкомату черги із призовників. Хлопці проходять медичну комісію. На здоров'я не скаржаться. Жалоб ніяких не має. Буду служити в армії, буду планую бути водителем на машині. Сказали, що візьмуть у спецпризначенці, спецназ. Нормально все. Здоровий по всім параметрам. Придатний до військової служби і 24-річний Олександр. Претензій до хлопця лікарі не мають. Каже, хоче служити в Нацгвардії України. Буду проходити службу там. Желання велике є, дуже велике. Давно хотів, просто по учобі не вийшло, учився. Лікарі визнають непридатними кожного 8-10 призовника. Більше половини хлопців страждають на плоскостопість і сколіози, говорить лікар-травматолог В'ячеслав Євдошенко. Дуже багато патологій, дуже. Пов'язано це з тим, що молодь не займається спортом, сидять біля комп'ютерів. Якщо плоскостопість першого ступеню, то це не є завада. І другого ступеню, навіть з другої ступені може призовник служити. В українській армії раді хлопцям в окулярах, а от неправильний прикус або ж значна втрата зубів можуть завадити стати солдатом. Про стоматологічні проблеми призовників розповідає лікар Тетяна Нестерова. Карієс і його ускладнення дуже багато, це зазвичай так, і не тільки у жителів, у призовників сільської місцевості, але і у жителів міст також. Не хочуть звертатися, кажуть, що мало грошей, кажуть, що бояться, це нормально. Обдурити медкомісію практично неможливо. Спроби вдати психічно хворого або відвертого дурника приречені на поразку. Коли психіатр дивиться, він не тільки розмовляє з призовником, а дивиться всі його документи, що стосуються його морально-психологічного і психіатричного стану. Отримати звільнення від призову в армію можуть чоловіки, непридатні за станом здоров'я, молоді хлопці старше 27 років і ті, хто отримали військове звання на військових кафедрах у вишах. На відстрочення від служби мають право непридатні за станом здоров'я вчителі, медики, священнослужителі, поліцейські, батьки трьох і більше дітей віком до 18 років, чоловіки, які мають вагітну дружину або дружину-інваліда, люди, котрі зайняті постійним доглядом за недієздатними родичами. За ухилення від призову на строкову службу в обласному військкоматі обіцяють сувору відповідальність – до 3 років ув'язнення. До кінця листопада в армію Полтавської області планують призвати 9 тисяч юнаків. З них буде відібрано і призвано на строкову службу 540 осіб з Полтавської області. Зокрема, до Збройних сил – 330 чоловік, до Національної гвардії – 170 і для Державної служби спецтранспорту – 40 чоловік. Осінніх призовників не направлятимуть для служби в зоні АТО, обіцяє заступник військового комісара. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.